Вітаю! Мене звати Андрій, і з вами компанія SoundMag. В епоху цифрового звуку за останні роки фізичні носії аудіо стрімко набирають своїх обертів, і про це свідчить статистика продажів вінілових платівок. Тому ненароком все частіше можна побачити сучасний вініловий програвач у когось вдома або у закладах. І після побаченого стає цікаво самому доторкнутися до аналогового звуку, спробувати, що таке програвач платівок. Адже прослуховування платівок – це не дві кнопки Spotify тиснути, це справжній ритуал. А як показала практика, питань стає все більше, а відповідей на них менше. Тому було прийнято рішення розповісти про певні особливості програвачів та платівок та їх підводні камені, з якими може зіштовхнутись майбутній власник або дізнати щось новеньке вже користувач вінілу. Я думаю, що це буде лише перша частина серії відео про вініл, адже у кожну тему можна занурюватись досить детально. І так, для тих, хто ще не поринув у світ вінілу, вам варто пам'ятати про те, що прослуховування вінілу – це ритуал, і він не любить швидкості. Тому сподіватись, що за 30 хвилин зараз швиденько переслухаю 10 альбомів, перемотуючи трек, як у Spotify, так не вийде. Адже сам процес діставання платівки, розгортання конверту, прибирання пилу з поверхні платівки та послідовне прослуховування треків з роздивлянням буклетів, які йдуть в комплекті з багатьма сучасними платівками, переносить вас у інший світ, у світ насолоди від прослуховування музики. Місце для вінілу краще обирати максимально рівне та горизонтальне, без зайвих вібрацій. Так ми уникаємо нерівномірного зносу голки. Оскільки вже згадав про пил на платівці, то одразу варто заздалегідь з програвачем прикупити спеціальну щіточку, яка буде прибирати пил та статику з ваших платівок. Коли вініл чистий, то ніякого потріскування ви не почуєте. Адже коли згадують про потріскування вінілу, то це результат того, що ви чуєте пил, який став на шляху між голкою звукознімача та канавкою на платівці. Тому перед тим, як поставити голку на платівку, варто зняти пил щіточкою, ось таким чином. Адже пил на платівці буде збиратися на голці, і звук буде все менш детальний та нерозбірливий згодом, якщо постійно слухати платівки, на яких купа пилу. Але в ідеальному стані тримати платівки завжди все одно не вийде, і певна кількість пилу буде збиратись на голці з часом. Її треба якось знімати, тому для цього є спеціальні щіточки та миючі засоби. Але в зв'язку з великим попитом в нас їх швидко розбирають, тому зараз я вам не можу їх показати. Вони бувають деякі сухі, а інші навіть з рідиною. Використовувати можна обидва варіанти. Але треба це робити дуже обережно. І до кожної чистячої рідини чи щіточки йде інструкція, як їх правильно використовувати. Я, як власник невеликої колекції платівок, розповім про те, чим зіштовхнувся на практиці сам, коли став заглиблюватись у цю тему. Багато сучасних платівок пакуються ось у такий картонний конверт. Платівка на виробництві вкладається станком прямо в конверт і закривається. Внутрішня поверхня конверту зазвичай глянцева та гладенька. І ось перший раз дістаєте платівку, певна кількість пилу нападала, і ви назад вставляєте платівку у конверт. І так на раз третій, четвертий я помітив на своїй платівці подряпини. І ще з десяток разів їх було б чутно на слух. Тому для того, щоб цього уникнути, існують спеціальні захисні та ще й на додачу антистатичні внутрішні конверти, чимось схожі на файлики для паперу, але тонші. Продаються частіше пачками. Тому, коли дістаєте платівку з паперового конверту перший раз і послухали її, то перед тим, як засовувати її знову у конверт, просто одягніть спочатку такий антистатичний пакет на саму платівку. А потім вже кладіть у конверт. Завдяки цьому пил, який лишається на платівці, не буде дряпати поверхню платівки, коли ви будете засовувати її назад. І таким чином ви збережете стан платівок та довговічність голки. Про внутрішні пакети сказав, але існують ще й зовнішні. Вони слугують для захисту самої упаковки та зберігання первинного вигляду вінілу в цілому. Виглядає як щільний файлик для паперу. Раджу одягати знизу вверх для того, щоб платівка ненароком не виїжджала та не випадала, коли ви їх берете. Плюс сторони, якими упаковка торкається інших поверхонь, буде захищена від потертостей. І таким чином ви зможете роками насолоджуватись первинним виглядом своєї колекції. Адже погодьтеся, набагато приємніше тримати в руках платівку у новому стані,
аніж пошарпану та потерту, де платівка починає випадати з усіх сторін. Тому, коли платівки зберігаються у гарному стані, то іголка проживе довго і її не треба буде змінювати раніше часу. Платівки бувають трохи нерівні, і це допустимо. А для їх кращого притискання до мату програвача та мінімізації вібрацій існує такий аксесуар, як клемп. З ним можна покращити якість звуку при прослуховуванні вінілу. Саму платівку варто брати по краям та по центру і намагатися не торкатись самих канавок, адже на відбитки пальців може сильніше прилипати пил, і платівку доведеться мити частіше. Про миття платівок. Оскільки в наших домівках найчастіше заземлення нормального немає у мережі, тому коли програвач підключено у розетку і на ньому лежить платівка, то пил летить на платівку, як на магніт. І через деякий час щіточка вже не врятовує, і платівку все одно доводиться мити, щоб зняти цю статику. Тому існують мийки для вінілу. Вони бувають декількох видів. Можна купити собі або просту ручну, її вартість частіше не більше $150, ось таку, як у нас тут на вітрині, а заощадить вона вам набагато більше. Вони знімають статику з платівок на певний час, і навіть на програвачах початкового рівня чутно, що звук стає чистіший, ніж було до того, як платівку вже слухали декілька місяців і не мили. Ще один із варіантів – можна віддавати платівки на спеціалізовані мийки. Вартість залежить від кількості платівок. Зазвичай, чим більше приносите, тим дешевше за штуку буде. Там мийки вже ультразвукові і немає контакту з поверхнею платівки. Таким чином можна вичистити найглибший бруд чи пил, який потрапив до канавки платівки. Ще варто зауважити, що заради безпеки та збереження довговічності голки, її варто тримати під захисним ковпачком, який завжди йде у комплекті. Таким чином, голка не зламається випадково, якщо неохайно зняти тонарм зі своєї підставки. Також порада – не поспішайте та користуйтесь лапкою, яка переводить тонарм у режим прослуховування та плавно його опускає з голкою на платівку. Адже коли ви рукою будете самі опускати чи підіймати голку, майже завжди будете це робити не строго вертикально і будете чути скрежет голки по платівці. А якщо опускати вручну, то навіть пара грамів прижиму можуть згодом зігнути або навіть виламати тримач голки, який називається кантиливер. Тому якщо хочете перемикнути трек, підніміть лапку, голка підійметься і потім за ручку на шелі переставляйте голку на те положення, яке хочете. Чи то майданчик для зберігання, чи просто на інший трек. А потім опустіть лапку і голка обережно стане на потрібне місце. Про заміну голки. Все ж таки голку варто міняти через деякий час. Ресурс вказано в інструкції до вашого звукознімача. В середньому 350-500 годин на голки більш простої якості та 700-1000 плюс годин на більш якісні. Міняти треба тоді, коли почуєте втрату детальності на високих частотах і звук буде більш мутний, навіть на чистій платівці та з чистою голкою. Простіше за все брати на заміну таку саму голку. Тоді складнощів з переналаштуванням не буде, адже на деяких програвачах можна ставити голки різних виробників кращої якості. Але через те, що вони мають різні форми, розміри та вагу, доведеться налаштовувати, притискаючи силу та винос. Там вже вам знадобляться спеціальні ваги для голки, шаблони для коригування виносу і багато іншого. А про налаштування програвача ми випустимо окремий ролик, де більш детально розповім про особливості його налаштування. Ось і підійшов до кінця перший випуск про особливості вінілових платівок та програвачів. Пишіть у коментарях, про що вам ще буде цікаво дізнатись стосовно вінілових програвачів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А порівняти програвачі між собою, послухати справжній аналоговий звук можна в салонах SoundMag. В Києві, Дніпрі, Одесі та Івано-Франківську. До нових зустрічей!